3 лютого відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міськради. Порядок денний містив єдиний проєкт рішення про затвердження тарифів на послуги водопостачання та водовідведення для комунального підприємства «Ветгео». Встановити комунальному підприємству «Ветгео» тарифи в розмірі тариф на послуги з централізованого водопостачання встановленням вузлів комерційного обліку 34 гривні 47 копійок за 1 метр кубічний з ПДВ для споживачів багатоквартирних будинків. Без встановлення вузлів комерційного обліку 32 гривні 40 копійок за 1 метр кубічний з ПДВ для споживачів приватного сектору, бюджетних організацій, промисловості та інших споживачів. Тариф на послугу з централізованого водовідведення 33 гривні 42 копійки за 1 метр кубічний з ПДВ для всіх споживачів комунальної послуги. Це рішення довго ми вже обговорюємо, почали з початку року чи завершення минулого року. Комунальне підприємство «Ветгео» пропонувало перший тариф, який вони хотіли, оприлюднили наміри про тариф, в загальному для споживачів багатоквартирних будинків, обладнаними вузлами комерційного обліку, 81 гривня 34 копійки, це з водовідведенням. Тариф на водопостачання та водовідведення для приватного сектору та інших споживачів 75 гривень 25 копійок. Тарифна комісія відпрацювала, тарифний відділ управління житлово-комунального господарства місяць працювали над цим тарифом. І на тарифній комісії було прийнято наступний тариф для споживачів багатоквартирних будинків з ВКО 67 гривень 89 копійок і для приватного сектору 65 гривень 82 копійки, це загальний тариф з водопостачанням та водовідведенням. Хотілося б пояснити, що таке вузли комерційного обліку ВКО, це побудинкові лічильники, які ми зобов'язані згідно закону встановити до 1 серпня 2022 року на всі багатоповерхові будинки в місті без виключення. В інакшому випадку наше підприємство КП «Ветгео» повинно буде сплачувати штрафні санкції в розмірі 1% від загального нарахування в державу в разі невстановлення вузлів комерційного обліку. На сьогоднішній день ми з підприємством домовилися наступним чином. Я думаю, що депутати міської ради підтримають на найближчій сесії встановлення вузлів комерційного обліку в загальному для підприємства, тільки закупівля вузлів комерційного обліку обійдеться 3 мільйона 800 тисяч гривень. Крім того, нам потрібно буде їх встановити, закупити запірну арматуру і інші матеріали для їх встановлення, оплатити послуги встановлення. Це додаткові витрати, які понесе комунальне підприємство. При роботі з головами ОСББ, споживачами будинків, зрозуміло, що ніхто не хоче сплачувати і встановлювати побудинкові лічильники за власні кошти. Тому ми прийняли рішення, що половина цих коштів з міського бюджету, половину ми, звичайно, закладаємо в тариф. Але після рішення тарифної комісії ми ще попрацювали над нашим тарифом, зокрема над заробітною платою. Я представникам виконкому озвучував, у нас є резерв, на сьогоднішній день це наше підприємство КП «Ветгео», це називаємо так його, старий водоканал, він знаходиться в стадії розпорядження майном, тобто стадія санації, ліквідації, по-різному це можна назвати. Ми на сьогоднішній день не сплачуємо податок на додану вартість. Звичайно, для підприємства це можливо і плюс, але для споживачів, зокрема комерційних, це мінус, тому що немає відшкодування ПДВ для комерційних споживачів. Тому отакий у нас на сьогодні є резерв, але ми працюємо над запуском нового підприємства СКП «Ветгео», яке повинно бути чистим і вже буде сплачувати податок на додану вартість. Крім того, ми в минулому році закупили за кошти соціально-економічного розвитку багато, скажімо так, обладнання, зокрема на підкачуючі насосні станції. Ми беремо на себе зобов'язання до літа у нас, щоб було цілодобове постачання води по всьому місту без виключення. Крім того, ми закупили два автомобіля, це каналопромивна машина і милососна машина для обслуговування наших мереж, для обслуговування свердловин, для того, щоб у нас літом не було проблем з водопостачанням, як було в попередні роки. Водоканал за кошти підприємства багато робіт провів по чистці свердловин, по відновленню свердловин. Я думаю, що у нас вже літо 2022 року буде з нормальним водопостачанням. Але все ж таки, на мою думку, є резерви у комунального підприємства щодо зниження даного тарифу, який запропонований в даному рішенні. Тож
Також міський голова Сергій Ананко запропонував членам виконкому не поспішати із затвердженням нових тарифів, збільшення вартості яких однозначно ляже тягарем на плечі містян. Моя пропозиція, особисто моя, залишається відправити даний тариф на доопрацювання тарифній комісії, тарифному відділу управління житлово-комунального господарства для знаходження ще резервів для здешевлення даного тарифу. І найближчим часом тарифна комісія, ще раз ми зберемося, ті резерви, які ми озвучували на нараді вчора-позавчора, водоканал разом з тарифним відділом, з управлінням житлово-комунального господарства попрацює. Я думаю, що у нас є резерви на 2-3 гривні ще знизити тариф. Можливо, ми пошукаємо резерви і в нашому бюджеті для закупівлі, зокрема, лічильників. І для того, щоб не було соціальної напруги у населення, ще постараємося знизити даний тариф. Але хотілося б зазначити, я повторюся, можливо, я на тарифній комісії зазначав, да, звичайно, багато є шквал емоцій у населення про те, що у нас сама дорога вода, але є на те об'єктивні причини. Це перша причина, це основна – ріст електроенергії. Ріст електроенергії – це побутові споживачі. Ми не відчуваємо того, тому що у нас тариф на електроенергію складає стабільний – 1 гривня 68 копійок для кожної квартири, для кожного будинку, для кожного споживача. А на жаль, для комунальних підприємств, комерційних підприємств тариф на електропостачання зовсім інший. На сьогоднішній день це більше 5 гривень, комунальне підприємство… 5,17. Да, от Василь Іванович, як комерційне підприємство, так само у нас і КП «Водгео», 5 гривень 17 копійок сплачуємо за 1 кВт електричної енергії, а це основна складова тарифу на водопостачання та на водовідведення. Електроенергія в тарифі складає в загальному в структурі витрат скільки відсотків? 35 відсотків. Тому не тяжкими арифметичними підрахунками можна сказати, що тариф він не може залишатися, вірніше, на тому рівні. 3 лютого 9 членів виконкому не затвердили запропонований проєкт рішення і шляхом голосування відправили новий тариф на послуги централізованого водопостачання та водовідведення на доопрацювання. Відправляємо даний проєкт рішення разом з розрахунками на доопрацювання тарифному відділі і тарифної комісії, найближчим часом розглянути, знайти резерви і повернутися до розгляду питань порядку денного.